Уряд зреагував на неодноразові звернення Закарпатського нардепа Василя Питьовки та підтримає розвиток садівництва ягідництва та виноградарства грантами. Цитата отримувачам грантів мають право бути суб'єкти господарювання, юридичні особи, крім юридичних осіб комунальної форми власності та суб'єктів господарювання державного сектору економіки і фізичні особи. Підприємці, які проводять діяльність у сфері вирощування сільськогосподарських культур на землях, на які право власності та або користування підтверджено належним правовстановлюючими документами. Гранти надаються для висадки та облаштування нового саду, ягіднику винограднику, площею від 1 до 25 гектарів. З відповідною кількістю створення робочих місць йдеться в постанові уряду. Більш детально про умови отримання грантів можна ознайомитись на офіційному сайті Кабінету міністрів України.